Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Цуманської територіальної громади. Про те, коли у громаді з'являться рівні, гарні дороги, як будуть працювати школи під час війни і які інновації у бюджеті можуть з'явитися вже цього року, мені розповість голова громади Анатолій Дорошук. Вітаю вас у студії. Вітаю. Радий вас бачити і розпочну, напевно, із того, де розміщена Цуманська громада. Це схід, східна частина нашої області, яка межує із Рівненською. Ось зараз ми можемо одразу бачити і на карті. Чи є таке розташування для громади економічно вигідним? От одразу почну, напевно, із цього, тому що коли громади стали незалежними і в плані бюджету, і в плані місцевого самоврядування, то постало, власне, питання того, аби заробляти самим на себе. Дякую. Логістично розміщення вигідне. Ми, якщо брати дійсно середина частини області, східна, межує, якщо ми брати Волинську область, то ми межуємо на півночі з Колківської, на заході з Ківерцівської, на півдні з Олицькою громадою, і так само з трьома громадами. Це Кливенською, Дережнянською і Костопільською громадами Рівненської області межуємо на сході. Це розміщення вигідне в логістичному відношенні. Ми на однаковій відстані, що від обох обласних центрів. Чи то від Рівного, чи то від Луцька. Навіть на 2 кілометри там до Рівного нам ближче. Ну, певні незручності в тому, що сама територія не виходить на трасу Луцьків, але ну, поблизу тої траси. Це, думаю, більш вигідне розміщення, ніж невигідне. Зрозуміло. Далі вже безпосередньо про життя громади в нинішніх умовах, військових умовах, зокрема про те, що публікується на сторінці громади. Я ось зайшов на фейсбук-сторінку Цуманської територіальної громади, і я зрозумів, що дуже багато інформації саме про тих героїв, які загинули. Чи інформація про те, що в принципі ми, на жаль, втратили чергового героя на сході України, чи про те, що ось відбувається поховання. Як у громаді зараз продовжують підтримку армії? Підтримка армії продовжується, вона не зупиняється. Ну, відносно дійсно інформації, бачите, ця інформація досить важлива, адже кожного героя ми прагнемо, ну, як уже ж казати, зустріти гідно, провести, щоб, ну, сім'я, це і так для неї трагедія, звичайно, для кожної, але, ну, щоб ми розуміли, що всі герої у нас, вони є герої, які віддали життя, і вони, це трагедія для всієї громади, і, ну, всі, ну, це у нас відбувається зустріч, організовано все, скажімо, поховання, там громада бере на себе транспортування і ті всі домовини, ну, це таке. Тому ця інформація, вона, її дійсно багато, бо зазвичай коли от людина загинула, ну це одна інформація. Далі це ж тіло, коли воно прибуде, знаєте. Ну і це все уточнюється, і таке можливо враження, що, ну, але цієї інформації дійсно багато останнім часом, от вже і в цьому році. Тому, ну, маємо ми 15 загиблих офіційно, ну, 4 зниклих безвісти, які от десь, ну, немає про них відомостей. Ну, за одного, наче на початку була інформація, бо він зник ще в кінці минулого року, була інформація, що наче він був в полоні, хоча зараз, ну, такої інформації, знаєте. І є поранених, є важко поранені, є, от, є юнак, який більше року вже без свідомості, розумієте, це теж для сім'ї, для, ну, і так, ну, бо отримав важке поранення в голову, ну, десь от. Ми з вами, коли домовлялися про зустріч в студії, ви сказали, що навіть двоє ваших заступників вже в лавах Збройних сил України і пішли воювати. Ну, воювати. Чи багато взагалі? Воювати вони з тих, що пішли недавно. Один вирушає сьогодні на ніч, вирушає на схід, начебто в учбовий центр, ну, але це в східні, в одній із східних областей України, я там не буду уточняти, це бригада «Людь» гвардії наступу. До речі, туди пішло 15 наших чоловік. От зараз, ну, був набір до 1 квітня. От сьогодні буде
молебін за їх здоров'я і успішне повернення от в церкві організовано, ми це все зробимо. В іншому підрозділі, так, він минулому тижні приймав присягу, бо в лавах Збройних сил він не служив. І з перших днів, як були, у нас були такі дні, коли, як розпочалась війна, звичайно, було в перших днях було дуже багато бажаючих, які добровільно приходили, Але тоді були певні складнощі з самим, комплектуванням на пунктах комплектації. Тобто ми могли привезти 2 автобуси, 45 чоловік приїхало, був такий день, відібрали 6 чоловік. Ну і так далі. Тому... крім всього іншого, почали налагоджувати, найперше з ними зв'язки, бо безпосередньо, з частинами там не всі ж публікують, де з ким там, яких там контактних осіб, розумієте, військових частин. Та й, ті, де служили наші земляки, найбільш були об'єктами, нашої волонтерської там діяльності. І вже буквально 26 лютого в 14-ту бригаду ми, буси з продовольствами відправили перший. Ну і потім були інші такі бригади. І в перші дні було дуже багато, тоді і грошових переказів, і люди, організовано це все. А як зараз? Чи є такий самий потік допомоги? Перший було, я би сказав, воно зараз трошки впорядкувалося. Ми не припиняли допомоги, і не обов'язково, що це там селищна рада, це самоорганізація населення, це церкви, це рідні, тих бійців, котрі служать. Ну і селищна рада теж в тому числі. Ми маємо в Центрі культури і дозвілля такий своєрідний хаб, який от ми пункт такий допомоги, так, концентрації і відправки цієї допомоги. Якщо брати в перші дні, просто було багато запитів на військову амуніцію, на форму, на інше таке спорядження. Ми навіть організовували самі, шили плитоноски, самі зварювали пластини, були такі саморобні бронежилети. Вони були трошки важчі, бо були з ресор, але тоді був такий запит, бо тоді комплектувалися бригади тероборони, інші бригади були, багато, бачите, бригад було заново скомплектованих, люди переживали, що вони на схід будуть їхати без відповідної амуніції, тому і самі організовували. Потім воно більш впорядкувалося і більш почало продукти харчування, більше почали, спеціальні прилади, це тепловізори, тепловізійні там приціли, там прилади нічного бачення, автомобілі. Причому, це не те, що купляє там автомобіль там селищна чи що. Це в основному самоорганізація, так само ці бійці, котрі десь дають запит, дають певну частину коштів, там далі родина, якщо цього недостатньо, то оголошується збір коштів, дозбируються кошти і знаходиться відповідний автомобіль, волонтери його десь везуть, звідки там везуть, доводиться до відповідного рівня, там фарбується відповідно колір і відправляється. І знову ж таки, він же відправляється не порожнім, так само він завантажується. Одразу допомогою. Так. Напевно, найпоширеніша така інформація, яка була останнім часом про Цуманську громаду, це, власне, про церкву, яка згоріла у лютому, в ніч на 6 лютого, якщо бути точнішим, у селі Берестяни Цуманської громади. У нас є кадри, власне, звідти, ось можемо подивитися. Це згорів храм Православної церкви України. Храм мав назву Різдва Пресвятої Богородиці. Дерев'яна будівля, яку збудували ще в 1992 році, згоріла вщент, як видно навіть і на відео. Чи відомо вже вам, можливо, причину займання і чому це відбулося?
Так, маємо таку прикру подію. Ну, я офіційна особа, тому я буду озвучувати офіційну версію ДСНСників. Це несправність електропроводки. От, до речі, там правоохоронні органи займаються далі, слідство там іде, ну, але це таке діло. Церква дійсно згоріла, настільки згоріла, що погоріло все от образи, там все начиння, навіть то, що поплавилося, воно ну, вже не є придатним, скажімо, для використання. А якщо там десь щось і ну, якийсь там, якась там дошка чи щось обгорівше є, то все це дійсно зібрали. І навіть фундамент розбили, бо він уже, ну перше, що він температурний такий, собі напругу там перетерпів. А друге, що ну, церкву в майбутньому планують будувати цегляну, бо була дерев'яна. Мушу все ж таки уточнити, щодо безпосередньо слідства, є якісь підозри, що це могло відбутися інакшим чином, чи це просто люди між собою, як то говорять? Я не можу щось, якісь версії там висувати, чи щось, я вам офіційно причину з заключення ДСНСників сказав. Відносно інших тих ситуацій, що воно, чого воно, ну, це, ну, Господь Бог це знає. От, скажімо, ну, а люди там, те, що люди говорять, то ж ми знаємо, ну, люди говорять. Достовірних фактів демократичне суспільство. Немає. Так. Зрозуміло. Ви кажете, буде цегляна церква, чи вже її почали будувати? Так, вже її почали будувати, вже залито фундамент цієї церкви, вже закуплена цегла, там вже є порядка 1,5 мільйона коштів, кошти продовжують збирати, є ініціативна група, до речі, доволі така енергійна. От, і, ну, скажімо так, вчора зустрічалися ми з народним депутатом нашого округу, з Іриною Мирославівною, ініціативна група берестянців, ну, і з моєю участю, звичайно, теж озвучили певні ситуації, теж отримали певні запевнення. Звичайно, офіційно, знаєте ж, влада, ну, у нас є, вона відділена від церкви, церква від держави, але зрештою ніхто не забороняє благодійні внески різним організаціям і фізичним особам, юридичним, чи щось там ці всі пожертви давати. Тому саме, ну, власне, на такій от ситуації думаємо, ну, надіємося, що зрештою, ну, я в розмовах так і відчуваю, і ми так, що, ну, по крайній мірі, накрита буде до зими. Тобто навіть цього року може бути зведений храм. Це накрита, розумієте, зараз всередині всі ті роботи, це ж знаєте. Ну, від питання релігійного перейду до освіти. Минулого року ще в Башликах відкрили новеньку школу за рахунок великого будівництва з програми президента України. Ми маємо, до речі, одразу і відео цієї школи. Вона достатньо велика. Чи вже працює на повну силу? Що можете сказати? Школа доволі успішна. Ну, перше, що дійсно, це красуня школа. Там 114,5 мільйонів бюджет. От цього будівництва дуже добре, що все ж таки завершили цю будову, бо, ну, ви розумієте, в нас є різні варіанти і в нашій області таких от заморожених об'єктів, і потім їх відновити дуже складно. По-перше, багато чого руйнується, десь воно псується, десь воно щось там, можливо, і пропадає, там, знаєте, ми ж так само всі не святі. От десь, тобто, такий, а саме краще об'єкт охороняється, коли він функціонує. Розумієте, коли він пущений, так, то самі колектив, школа, учні, все, коли воно функціонує, оце саме краще. Це саме краще зберігається цей об'єкт. І ми буквально, ну, якщо чесно кажучи, це було 17 січня 22-го року, коли дітки вперше після зимових канікул пішли уже в нову школу. Звичайно, всякі такі ці потім... Десь щось то там з ліфтом питання, то ще з чим питання. Там були ці питання, вони ще деякі там є, бо десь там щось водопостачання візьме, прорве, десь там підвал під мокрий. Але все ж таки це дуже великий, він практично найбільший об'єкт був 21-го року в області от такого плану. І дуже добре, що він ввівся. І дав він поштовх. У нас там, ну, школа, оскільки була там село, яке практично динамічно розвивається. Ну, як, бо як брати, от у нас...
18 247 жителів на 1 січня населення. Коли ми організовувалися, було 18 011. Тобто ми десь так додавили 230 жителів. Ну, воно в основному за рахунок Цумані, але оці села, от такі, такі як Башлики, вони є, які розвиваються динамічно. От, і там було абсолютно, ну, те, що ми кажемо, що аварійне приміщення школи, це було приміщення клубу, перероблене під школу. Ви розумієте, що це таке? Це є здоровенний там актовий зал і якісь такі кабінетики, де, умовно кажучи, розмістили класи по 3 дитини за партою, там відстань до дошки дуже маленька. От, сконцентруватися дітям, там ходили по 2-3 зміни, вчилися, розумієте, сконцентруватися дітям на навчанні було в певному розумінні важко. Ми, коли і школа, була школа-гімназія. От, і ми відкривали її як школу-гімназію, але вже в новому навчальному році, торік, 22-му році, ми її до нового зареєстрували як школу-ліцей, набрали 10-й клас. Угу. От, і на цей рік думаємо набирати 11-й клас. Тобто дітки є. От, і ми, ну, бачимо, бо вони раніше там, скажімо, чи десь заочно переходили, чи там в ближніх там Цумань чи Карпилівку. В цих селах навчалися, зараз ми, от, ну, такої тут потреби немає. Так, туди, так, туди, туди ходять школи, туди ходять учні, власне, села Башлики, ходять учні з села Дубище і частково ходять учні з села Ромашківка. Є, ми придбали, ну, тоді ж разом із відкриттям школи, ну, перед тим, шкільний автобус. Угу. От, і, ну, автобусом ми ці села довозимо. Так, ну, ну, то вдале таке от вкладення капіталу в майбутнє. А в старій школі ми спробували зараз облаштовувати для внутрішньопереміщених осіб приміщення. От, правда, ну, от не, не, ну, в них більшою популярністю користується саме, власне, Цумань, тому десь так ми, ну, але то таке. І ви ще говорили, що попри те, що минулого року були певні обмеження від уряду на бюджет, вам вдалося придбати ще другий шкільний автобус. Так. Він теж використовується для доїзду, так, дітей в Башлики чи до інших? Зараз, ні, він, це, ну, власне, якщо брати за минулий рік, там є певні деякі, ну, я знаю, не від інших голів, так, люди... Можливо, ну, деякі емоційні, деякі просто менше розуміють того, що ми в минулому році в зв'язку із військовими діями просто не могли використовувати бюджетних коштів на ті роботи, які от нам здається. Була 590 постанова, яка регламентувала, на що ми можемо витрачати державні кошти. І просто казначейство нам би тої платіжки офіційно не пропустили. Ну, а неофіційно це таке. Там ніхто нікого не обмежував вкладувати кошти власні там в дороги чи щось там таке, ну, якщо би люди десь там збиралися чи кудись. Тому... Дійсно, ми, це було, на початку були доволі жорсткі обмеження, це заробітна плата, це енергоносії, паливно-мастильні матеріали, допомога армії. Потім дії цієї постанови почали, ну, послаблюватися, тобто додаткові роз'яснення виходили, і вже в цих додаткових роз'ясненнях можна було, скажімо, вже зрозуміти, що можна витрачати гроші на те, на те, на те, на інше. І дійсно, з другої половини вже року абсолютно, ну, там прем'єр-міністром було поставлено завдання про те, щоб шкільні автобуси можна було придбати. Люди, ну, зрозуміло було, адже у нас половина, тобто було 4 автобуси шкільних, 2, що називається, пішли служити, тобто були мобілізовані Збройні Сили, тільки 2 лишилося. Ну, це ж і для діток треба. Їм, і тих самих військовослужбовців, якщо треба, то пункт комплектації, він залучав автобуси, бо десь туди чи туди треба везти, та й туди доставляти. До там Ківерці так само треба було, то ми ці автобуси. Тому ми дійсно так само придбали 2 мільйони 350 тисяч цих автобус. От, і так, маємо 3 автобуси. І, до речі, як ви кажете, Башлики, зараз, ну, певна така незручності, бо цей новий автобус, котрий був придбаний поза торік для Башликів, от, в даному разі, ну, він на гарантії, і там вийшла з ладу електроніка. Ну, там
китайська електроніка. Ну, ви знаєте, що ми оголошуємо тендер, задаємо параметри, що ми там хочемо, люди виграють. Ну, зрештою, він зараз знаходиться в ремонті. Власне, бо десь щось там ця електроніка показує помилки, збої, щось там, програми. І, ну він же доволі такий, більше 2 місяців знаходиться в ремонті. Ну, але найближчим часом його можуть... Ну, його так. Там є дилема. Або цю електроніку зовсім і, як то кажуть, заглушити, але вже тоді де і гарантії, як там щось. От, або шукати власне, причин. От, тому зрозумів шукають. І почув. Щодо школи з бершликами, зрозуміло, є ще одна школа, яка, на жаль, досі в аварійному стані. Це у селі Грим'яче, але вона не функціонує у зв'язку із військовим станом, оскільки там немає хорошого чи взагалі укриття для дітей. Що далі буде із цією школою? Чи плануєте ви взагалі відновлювати її роботу після війни? Звичайно, плануємо, бо зараз ситуація, ви знаєте, що навчатися можуть в очній або змішаній формі навчання. Діти, якщо в учбовому закладі або поблизу нього є сховище, яке може містити там певну кількість дітей, викладачів, обслуговуючого персоналу. От. І, власне, про село Грим'яче. Там є доволі таке там 2-поверхове приміщення дитячого садочку, яке має сховище, і там зараз дітки проходять навчання. Але є звернення там батьків, і звернення батьків суманчан про те, щоб відкрити заняття у садочках, адже садочки до цих пір не функціонували, власне, через те, що немає укриттів. От. І не дозволялося експлуатувати укриття з одним входом, саме таке укриття є в Суманському садочку. От. Зараз так само послаблені певні там такі вже жорсткі вимоги. Експлуатація з одним входом дозволяється. Зараз проводиться ремонт у сховищі. Так само ми будемо відновлювати. Тобто в цих, де є сховище в Грим'ячинському садочку і в Суманському, буде відвідування діток. Ну, а там будемо по тих, де сховищ немає в садочках. Можливо, будемо ми щось робити. Є така можливість і є законодавча можливість, щоб ми підготовляли діток до школи, власне, в приміщеннях школи, виділяючи для цього окремі класні кімнати, десь по скороченій програмі, але так от десь буде. Сама школа в Грим'ячому, якось будуть її так само реконструювати чи, можливо, ремонтувати? Бо батьки теж, власне, скаржилися, що вона до початку повномасштабного вторгнення теж вже була не в зовсім хорошому стані. Ну, школа в селі Грим'яче – це приміщення, яке складалося з 2 половин. Одна половина ще з якоїсь будови панської 38-го року. Вона дерев'яна, і інша добудова там мурована. Ну, власне, і так. Ми виділяли кошти в позаминулому році, тобто тоді, коли от школи башлики, ми вділяли кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації. Ну, на жаль, використовуючи негаразди нашого законодавства, ми провели тендер, виграла фірма. Інша фірма почала оскаржувати аж до антимонопольний комітет, скарги і так далі. І почалася така тяганина, що буквально до листопада місяця ми не могли власне владнати їхні ті суперечки. От. І бачачи, що кошти можуть бути невикористані, ми ці кошти перенаправили на башлики, на ту школу. На наступний рік, на 22-й, ми в бюджеті так само виділили кошти, але по цій же 590 постанові ми не могли оплачувати проектну кошторисну документацію і подібно цього. Знову ж таки, не знаю, це певно якийсь фатум, але так воно є.
Тому, ну, якщо можна буде, скажімо, це робити в цьому році, саме оплатити проєктну кошторисну, надіємося все-таки виготовити, бо, по крайній мірі, реконструювати, ну, хай там іде реформа, скажімо, освітня, хай як, але дітки мали би навчатися з спортивним і з актовим залом в такому от приміщенні, ну, яке би так мало бути. Зрозуміло. І про дороги теж мушу запитати. От ви, власне, починаючи говорити про те, що обмеження уряду були і діють частково досі в зв'язку із військовим станом. Дороги не ремонтувалися. І раніше була проблема із багатьма напрямками, зокрема, і до Башликів. Але зараз цю дорогу ніби зробили. Люди здебільшого скаржаться вже на дорогу до Карпилівки і до інших населених пунктів громади. Коли можна очікувати десь там, принаймні, якийсь ямковий ремонт чи повноцінну заміну дорожнього покриття? Дякую. Дійсно, коли ми зводили школу, то якраз і керівництвом області, і в узгодженні з керівництвом громади було заплановано, що буде введена дорога від Сумані до Карпилівки, від Карпилівки до Башликів і, власне, до цієї школи. Ну, десь так, може, з одного боку, там заради того, щоб показати об'єкт, який от такий успішно зведений, ну, і з іншого боку, все одно для зручності, так. Були вже проведені тендери, виділені кошти. Дійсно, ділянку дороги від Башликів до Карпилівки її зробили. Ну, це була трошки інша дорога, бо якщо по нумерації, от вона не могла бути одночасно зроблена. От, а дорога з Сумані до Карпилівки по нумерації так само інша. От. І були виділені кошти і на цю дорогу. Але було вже осінньо-зимовий період, і ці технології, котрі передбачали оце тонкошарове покриття, вони не були, якщо температура повітря нижче, середня нижче 10 градусів, там вже, зрештою, проблематично зробити якісну дорогу. Було вирішено перенести це будівництво на 22-й рік, ну, а 22-й рік, зрозуміло, що 22-й рік кошти ці були забрані в оборонний бюджет, і зрештою, вони не використалися. І інші кошти так само не можна було, крім самого, власне, грейдерування, такого нічого там не робилося. На цей рік кошти були заплановані, навіть ще й в більшій сумі. Ну, але, знову ж таки, воно було проєктно-кошторисна документація, була зроблена, експертиза проведена, все в категорії середнього поточного ремонту. Як вийшло потім зараз із постанови уряду, така категорія ремонту в нас зараз, ну, так якби викинута з бюджету, тобто треба по новій робити проєктно-кошторисну документацію, схиляють на те, щоб робити це капітальним ремонтом, робити більшу ділянку. Як воно, власне, буде, ми весь час на контакті із службою автомобільних доріг, з Оксаною Віталіївною. Головний інженер там був, завтра в нас намічена зустріч ще раз там, на тій ділянці, проєктна організація, яка буде виробляти проєкт, під'їде, щоб ми могли уточнити, скажімо, ці, знову ж таки, проєкт, але це відтягування буде в часі, бо проєктно-кошторисна, вона не виготовиться враз, вона певний час, і не знаю, як воно буде, ну, обіцяють, що ми все ж таки хоча б розпочнемо ці роботи, бо роботи там буде більший відрізок дороги, от уже входити в капітальний ремонт, бо то було там кілометр 800, а капітальний ремонт передбачає більші відрізки дороги, тому буде більший відрізок дороги, але ж, ну, коли воно буде. Ну, є відносно інших доріг, що ви кажете, інших доріг. На цей рік, бо вже і осінню, так, десь минулого року пройшли проплати, скажімо, ми бачили по інших ремонтах. Тобто, можна, ну, ремонти робити, так якби вже було пізно, але проплати, от вже, якщо хтось десь там робив, проходили. Тому воно діє і на цей рік. І ми запланували, я не знаю, як там буде з державними коштами, скажімо, а власні кошти ми на цей рік запланували на, по крайній мірі, на утримання, на ямковий ремонт, на певну придбання щебеню, там, на грейдерування, на такі інші роботи і по селах, і Сумень.
От, власне, про бюджет загальний теж мушу уточнити. Якщо вірити відкритим даним, то він на 2023 рік для Цуманської територіальної громади складає 161 мільйон 550 тисяч 800 гривень. І от, власне, отримати дотації громада планує 25% від усього цього бюджету, та ще 48% громада своїх потреб планує покрити субвенцією. І, відповідно, заробити власними силами громада планує 26,3% від загального бюджету. На цей момент, оскільки вже минув перший квартал, що ви можете сказати щодо бюджету? Чи виконується він, чи не зовсім у військовий час? Теж зрозуміло. Бюджет виконується. Бюджет за перший квартал перевиконано на 1,5 мільйона. Угу. От, тобто, ну, цей рік, порівняно з минулим роком, є, ну, такий вже, є, коли ми з вами починали говорити, я казав, що, ну, десь країна, я так думаю, та, як і всі, потрошки оговтується десь в певному розумінні бізнес. Ну, були торішній рік, крім того, що військовий стан, потім були незручності, пам'ятаєте, з електроенергією осінній період, там, літньо-осінній період, потім всі ці повітряні тривоги, котрі накладують свої відбитки, але десь в певному розумінні люди адаптувалися там різні ці процеси, от які, от чи хтось там сховище, чи хтось там інше, чи якийсь там графік роботи десь змінили, що якщо десь ці повітряні тривоги вимикаються, то можливо там заклад, там чи торговий, чи який поменше, він працює трошки вже потім по такому, ну, гнучкому графіку. От, і щоб, ну, щоб людям заробляти собі гроші, адже так само вони потім з тих грошей, що утримують свої сім'ї, що допомагають військовослужбовцям, так само і це податки, відрахування в бюджети, чи то в місцевий, чи то в державний бюджет. Тому ми зараз маємо, ну, поки що ми маємо доволі оптимістичну картину, хоча от десь він так не зовсім рівномірно, якщо брати, що ПДФО у нас в певному розумінні не виконується, там плата за майно там не дуже, але земельний податок є уже з плюсом, є рента за спецвикористання лісових ресурсів з плюсом, тому в загальному є 1,5 мільйона перевиконання за перший квартал. Ну, це, ну, доволі такий би оптимістичний прогноз для розвитку. Я розумію, що і ви оптимістично споглядаєте на рік, аби все ж таки бюджет виконати, а краще перевиконати. Зокрема, мушу ще уточнити, одразу ви кажете щодо податків на землю. Є певні навіть переплати. От і йдеться в одному із рішень Цуманської територіальної селищної ради про розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів, деяких із Цуманської селищної ради, з метою економічного регулювання відносин. Це ось, власне, для того, щоб зрозуміти, скільки податків можна отримати, правильно розумію? Ну, чи для продажу? Ні. Ну, зараз продаж, військовий стан, ви знаєте, що є обмеження, є, на минулий рік діяло право оренди, і, ну, тобто, що ті нові ділянки, скажімо, котрі ми підготовили, право оренди без аукціону, але тільки на один рік, умовно кажучи, 8 травня ми там десь надали оренду, значить 8 травня в цьому році вона припиняється. Інша ситуація буде тоді, коли, скажімо, ця ділянка вже знову буде засіяна орендарем, і він звернеться, і ми, в принципі, першочергове право оренди далі продовжимо до закінчення військового стану із цим об'єктом. Дійсно, ми нормативно-грошові оцінки, це для того, щоб впорядкування плати за землю, але не тільки нормативно-грошові, проведено було інвентаризацію наявних земель по населених пунктах. Вона, ну, було проведено багато роботи земельним відділом, власне, уточнення тих самих об'єктів, багато, ну, таких було розбіжностей, досить таких розбіжностей, але коли ми людям показували, що у тебе, умовно кажучи, є от 1,5 гектари, значить ти маєш платити за 1,5 гектари, а не за 80 соток, або, ну, от, зрештою, це треба впорядковувати і документи, а документи так само теж, як є ця ж нормативно-грошова оцінка. Тому таку роботу провели, і як і минулий рік, так і в цьому ми маємо позитивну динаміку по сплаті за землю. І вже останнє, напевно, про перспективи Цуманської громади. На території знаходиться санаторій матері і дитини Пролісок, і одразу поруч там Червона Калина, вони між собою навіть, здається, розвалили вже паркан. То ось, власне, чи можливо ось такі рекреаційні зони, вони можуть стати перспективними для Цуманської громади і тим, аби більше туристів навіть приїжджало?
Правильно, абсолютно. Паркану вже нема. Вони вже знімають паркан, в них буде спільна територія, щоб люди могли, по-перше, оглянути територію, це буде пізнавально там ті туди. По-друге, вони планують таке обмін, скажімо, що, можливо, якщо якихось там послуг десь один чи той санаторій, щось у нього там, скажімо, менше, а іншого більше, щоб люди могли, зрештою, ну, така міжмуніципальна, така як між комунальними закладами, між цими співпрацями з санаторними закладами. Дійсно, ну, якщо брати по землі, бачите, якраз Цуманська громада, більше 60% території – це землі лісового фонду. І практично вся територія громади знаходиться в, ну, це практично основа території національно-природного парку Цуманська пуща. Там є певні плюси в тому, що, ну, можна розвивати в певному розумінні рекреацію, і треба розвивати рекреацію, в тому числі і заклади санаторного типу. От, ми зараз беремо участь у програмі державно-приватного партнерства, і, зрештою, в цій програмі написані є, плануємо відкривати ще один такий заклад, який він там буде. От, теж так в тих місцях. Ну, десь поки що плануємо, це така перспектива, знаєте, ну, ми, звичайно, повинні перемогти ворога, вигнати його з своєї території. От, і, ну, а далі, уже в програмі відбудови, ну, десь таке ми, ну, є певні бачення і далі, певне бачення, скажімо, реабілітаційного центру на території лікарні, там є відведено ділянки поруч з лікарнею, ще 5 гектарів для рекреаційних цілей. От, ну, зараз, можливо, це буде якийсь приватний проект, ми теж так думаємо, і є там, можливо, це буде щось з державним фінансуванням, щось отаке, адже, ну, місця мальовничі, заплава річки, ліс, ну, це все таке. Зрештою, що стосується самого парку, знаєте, є плюси, є, можливо, вони для розвитку певні такі незручності, мінуси, ну, вони не є мінусами, але в, ну, економіці, ну, от, якщо брати, то розміщення певних підприємств, нових підприємств має, як ви знаєте, пройти ОВД оцінку впливу на довкілля. Угу. От. І по цій оцінці впливу на довкілля, в цій стратегічній екологічній оцінці, зрештою, не всі виробництва там можна розміщувати. І не скрізь їх можна розміщувати, навіть ці там заклади, там санаторно-курортного чи якого там типу. Тому що, ну, є певні, є ж заповідні території, де дуже доволі багато обмежень. Але, ну, зрештою, ми маємо, я так думаю, адаптуватися до цього і навпаки використати цей отакий рекреаційний потенціал, ну, такий екологічну складову цього всього, тим більше, що є, крім того санаторію, є місця, де б'ють джерела, є місця доволі мальовничі, ну, от є таке, є зарезервовані деякі такі. Я дякую за те, що завітали сьогодні до студії. Бажаю успіхів вашій громаді, аби бюджет, який лише за перший квартал перевищений там на 1,5 мільйона, до кінця року був суттєво перевищений. Ну і, звісно, ці гроші можна було б скоригувати на потреби безпосередньо громади. Дякую. Я теж. Дякую за оптимістичний прогноз. І дякую. Ну, то мені б ще більше хотілося б то, як то кажуть, бачити. Ну, є і конкретні такі шляхи, які, в принципі, поповнення бюджету, які, можливо, зараз будуть. І ми на те надіємося. Бажаю успіху у цьому і дякую ще раз. Дякую і вам, шановні глядачі, чи залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.